на комбайному і на тракторному хамазеї, типу ХМЗ, як тут люди його називають. Тут жили казахи. Тут жили ворожі війська, яких бригада вибила звідси, і частина з них повтікала. От, перед тим вони виїли всю свою їжу. От, там, де вони спали, там і вони випорожнялися. Коли вони вижерли всі свої сухпайки, вони почали грабувати магазини в селі. От, і також тут його доїдали, витрабували, вивезли в людей все з погрібів, з магазинів і так далі. Хазяїн – це місцевий фермер. От, це було в нього таке господарство, таке маленьке підприємство. І коли вони зайшли, вони зустрілися з його сином, який допомагав вести це господарство, ну, який, власне, їм казав, що на що ви, ну, чіпаєте, це приватна якби власність, техніка, це все. І вони його вбили. Вони його вбили, там були ножові прямо поранення. Звідти допомогти. Непонятно, що це було, ну, точно не наш. Ще щось, що їхав снаряд, розірвався, воно воронка і як машину розірвало. Боку там ракурс повісили. Так а що це? 152-мм гаубиця. Мста. Подивіться. Все, що залишається від російської техніки після того, як вона зустрічається з нашими військовослужбовцями.